Є знижки на Вольтарен Форте, 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла, відновлення та догляд від Нівея. Доброго ранку, вітаємо вас! Так, вітаємо вас, мої хороші, дехто днів трошки тепла. Цей день дуже потрібен. Ми вже трішки анонсували, знаєш, що ти у нас за кадром, але все, нарешті дочекалися. Так, абсолютно правда. Знаєте, як би не починався наш день, нам треба адаптуватися до будь-яких умов. Пам'ятаємо про сон, пам'ятаємо про відновлення. Якщо не доспали вночі, маєте можливість хоча б 15-20 хвилин в день наздогнати. І їжа, вона має нас відновлювати. Сьогодні у нас особливий пісний рецепт. На ньому будемо робити акцент. У мене тут квасолька, значить, ми будемо готувати квасоливий паштет. Як то кажуть, не нутом єдиним. Не нутом єдиним. А ти постуєш, Валь, до речі? Ні. Ні, не постуєш. А от це корисно взагалі, отак, і реально постійно отак оце все. Мені здається, що тут кожен обирає своє. Я в свій час дотримувалася посту, я знаю, що це таке. Ага. Насправді вважаю, що утримання від їжі, воно насправді корисне для нашого організму. І потрібно іноді себе пригальмовувати, підчищати. І трішки, якби, свою стабільність таку харчову теж відновлювати. Давайте акцентую увагу на наших продуктах, що ми готуємо. І нагадаю, що партнером показу є торговельна марка «Королівський смак». Якість королівська, ціна народна. Дивіться, увага на екран, рецепт, а всі деталі того, що ми готуємо і як, сьогодні обов'язково вам розкажу. Так, квасолька, цукор, гірчиця не гостра, лимонний сік, олія, часник. Все насправді елементарно. Єдиний нюанс, який важливий маю сказати, це те, що квасолю я не раджу брати консервовану, бо вона містить величезну кількість непотрібної нам рідини. Тому краще відварити не лінуємося, а варимо самостійно. Так, абсолютно вірно. Далі додаємо, беремо невеличку кількість відвареної квасолі, додаємо сюди, десь, напевно, пів столової ложки цукру, трішки солі, перцю. Я не всю квасолю одразу кинула, зізнаюсь вам. Додала чесничину. Чому? Тому що в невеликій кількості легше буде перебити той чесничок. Я навіть вирішила не брати ту чеснико-чавилку, а ціленьким його кинула для того, щоб потім просто перебити і додати все, що нам необхідно. Мені потрібен гострий ніж і лимонного соку сюди трошки. Який є секрет того, як швидко відварити квасолю? Щоб не гаяти часу багато на це, можна, звичайно, з вечора. Якщо ви господиня, яка планує те, що вона буде готувати, з вечора замочили на десь 8-12 годин. Або просто на ніч. Вона набирає вологи та квасоля, і її набагато легше варити. Якщо раптом так не склалося, і ви не можете з вечора її замочити, теж не проблема. Нам потрібно дотримуватися другого лайфхаку – холодна вода. Тобто залили ось таку сиру квасолю, дивіться, бачите, яка вона маленька. Залили її холодною водою, довели до кипіння, першу воду виливаємо, промиваємо, знову заливаємо холодною водою. Але так, щоб просто лише довінця, якби, не з великої кількості. І фішка в тому, що ми постійно доливаємо холодну воду. Закипіла, взяла вологу квасолька, долили холодної води, знову долили холодної води. Я коли варю квасолю, ще туди кладу цілу чесничинку і лавровий листочок. Тоді ці аромати, вони переходять в квасолі, вона стає дуже смачною. Валя, це такі секрети, які шеф-кухарі ніколи не здають. Вони йдуть з ними в могилу, як правило, знаєш? А ти зараз так видаєш, ні, серйозно. Ти що? Це треба розповідати, для того, щоб просто знати, користуватися, щоб квасолька була смачною. Клас. Вона ж відверто дуже корисна. Там величезна кількість магнію, який потрібен нам для відновлення нашої нервової системи. Там велика кількість вітамінів групи Б, теж нам потрібні. Там вітаміни С, С, А, Е. Одним словом, це той білок, це правильний рослинний білок. Так, я думаю, як мені так зробити, щоб і перебити, і розповідати. А ти говори, ми поки просто перебивай потихеньку, можливо, щось можемо тобі допомогти, якщо треба. Воно просто голосне, це, знаєш, неприємно. Я думаю, що нам магній всім потрібен до кінця життя, я думаю, знаєте, на таких умовах сіє, правда, що єдине, що, знаєш, добре не в таблетках її пити за шалені гроші, за різні гроші, українські вітаміни не такі дорогі українського виробництва, але от просто правильно їсти їжу, правильно цей раціон собі скласти і все. І це дуже-дуже такий легкий і правильний білок, який 100% має бути. Наприклад, ви хочете лавашик, раніше ви його їли з м'язком, щось схоже на, наприклад, на шаурму. Ні, будь ласка, от вам квасольку. Зробили паштетик трошки густішим, додали до нього
багато зелені, ось вам уже вкатали в кульки, ось вам уже той самий фалафель. Але не з нутом, а з квасольки. Бо квасольові котлетки, вони прекрасні. Валь, а нут це ж, в принципі, теж квасолі, правильно? Це бобовий, це голубцевий, але бобовий, це одна так. родина. Тут, одна знаєш, якби не зовсім квасолі, одна але родина. Одна родина за столом. Трішки різні смаки у нуту. А ще знаєш, що я люблю? От, є продукти, які нагадують певні органи в організмі. Mm-hmm. Горіх нам нагадує мозок. А квасоля, хоч вона тут у нас і малесенька, вона нагадує що? Руслан Сінічки тобі відповів. Мені що, нирки нагадує. Нирки, звичайно. Нирки, абсолютно. Це форма нирки. От поклади ліва і права, це форма нирки. Ну тут навіть знаєш, не треба шукати. Все дуже схоже. Тому вони і корисні для нирок. Вони ще як легкі, сечогінні. Це дуже класне. Ну, зверни увагу, чорниця на очі, корисно-корисне. Горішок на мозок, корисне. Квасолька, нирки. Тут, правда, дуже багато таких... Я не задумався про це ніколи. Дуже багато таких нюансів. Що нам пишуть? Тут багато я просто розривають Інстаграм. Слухай, нам пишуть, насправді, сьогодні. Причому з різних куточків України і з різних куточків світу. От вітання з Португалії, пише нам Олена Білоусова. Пишу з Португалії, сама родом з Чернігова. Дивлюся вас кожного дня. Олена Івенко пише, все ж таки, доброго ранку. В Запоріжжі було більше, ніж 8 вибухів, але потрібно жити. І ваш ефір та кава роблять настрій. Гарного вам дня. Вітання з Одеси, пишуть нам. Світла немає з 3-ї години ночі в центрі. Усім мирного дня. Привіт з Черкас. Вітає Дніпро. Дуже багато коментарів від вас, друзі. От Зеланії, будь ласка, нам пишуть. Вітаємо вас. І багато хто, до речі, дає відповіді на слово загадку сьогоднішнього дня. Хтось пише, що Плюта – це негода. От є от такі коментарі, і насправді їх тут доволі багато в нашому інстаграмі. Хтось пише, що Плюта – це дощ, дощова погода. Це от нам пані Світлана з Чернівців написала. Mm-hmm. Ну і так просто у нас така ціла перегука в коментарях. Так, слухайте, іде. Люди добрі. З Хмельницького да, повідомляю, що чергова атака по Хмельниччині. Зараз пошкоджені об'єкти критичної інфраструктури. От, і всі служби працюють, є інформація про поранених і одну загиблу точно вже станом на цю мить. Під завалами досі шукають людей. От, але разом з тим, ми просто, знаєте, паралельно це все, знаєте, от як життя воно буває, перемішується. Знаєш, ти робиш одне, воно виникає інше. Але далі йдемо, спробуємо це все перетравити. Ну, принаймні, і налаштовуємося на ранок, так, і розуміємо масштаби, з чим потрібно буде працювати. Валь, що у тебе розкажи? Зараз розкажу. Не робіть так, як я. З погружним блендером в цій штучці незручно збивати. Тому те, що тут потрібно, додала, бо насправді в такій високій чаші набагато комфортніше. І останнє в мене залишилася пікантна нотка до цього рецепту. Ми додаємо гірчицю. Ну, вона буде, от розфарбує наш паштет, з ним буде надзвичайно смачно. Знаєте, беріть не гостру гірчицю, тоді її м'який такий, знаєте, злегка пекучий смак ідеально поєднається з ніжною квасолею. І ви зможете відчути довершений смак страви. Додала ось так. І роблю останній штрих, ось такі високі склянці, перебиваю, а потім зелень, і будемо смакувати. Бачите, і доволі коли... таки густа намазка виходить у нас. Так, густа. Фактично. Якщо ви любите рідше. Тому що квасоля сама по собі за консистенцією така. Якщо вам раптом хочеться розвести, щоб він був м'якший і рідший, дивіться, я залишила водичку з-під самої квасолі, і нею можна завжди додати, розводити. Да? Так, так, абсолютно. То, можливо, і додамо трішечки? Ні, вона гарно буде перебуватися, я хочу, щоб була однакова консистенція, тому зараз ми це все домішаємо. Все чудово. Отже ж, магія, а? Ти подиви. Так, все чудово. І воно має бути мусом таким, правильно? Так, так. Ага. Воно має бути густе, бо насправді ми ж на хлібчик хочемо. І не хочете, щоб хлібчик ставав вологим від самого паштету. Так, ми зараз піднімемо. Все має тут залишитися, залишається. Аромат такий пішов, знаєш, наче ти зараз на якійсь фермі, правда? Ти трішечки зараз пробуєш, це дуже-дуже смачно. І трішки чесничку, і гірчиці дає свій смак, аромат. Так, і плюс тепер... ще й зелень, вже, знаєш, весняна. Не гріб, забуваємо. Будь ласка. Тепер це все на хлібець, правильно? Зараз ми все викладемо, а ви вже, ось, бачите, підлаштовані у нас хлібці є, і зараз ми будемо смакувати з вами. І це те, що, знаєш, можна залишити. Ну, я розумію, що в школу таке не намастиш, на роботу ні, так. А вдома, наприклад, до якогось пісного овочевого супчику. Прямо це буде біля дверей, прекрасно. Знаєш, коли вже виходиш. Клас. Давай тоді буду одразу на хлібчик, щоб ми скуштували. Давай, отак, давай. А ти так хочеш? А чому ось ні? Бери давай, а чому б ні? А, та, о, клас. Знаєш, як вдома, з, як то кажеш, не відходячи далеко від столу, розумієш? Тримай, нальок. Давай, ось тут. Оп. А красиво на тарілочку викладемо вже. Валь, ти завжди пробуєш, що готуєш? Завжди. Тоді це тобі. Боже, друзі, це дуже смачно.
Я вже продегустувала. Це нереально смачно. А додасте сюди сухариків, зробити... А часничок відчувається, хочу я вам сказати. А гірчинка така від гірчиці. А лимонний сік, це смачно. Так, все, не цілуємось. Смачного. Дуже класно, правда.